Урочиста церемонія нагородження науково-педагогічних працівників за плідну співпрацю з Полтавською обласною малою академією наук пройшла у Полтавському університеті економіки і торгівлі. Тут, в актовій залі, зібралося 85 освітян, члени журі, наукові консультанти, рецензенти, керівники гуртків, всі, хто готував учнів до захисту наукових робіт. Їх привітали перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко, директор департаменту освіти і науки облдержадміністрації Віта Ковальська, голова депутатської комісії з питань освіти, науки і культури обласної ради Олег Діденко, директор Полтавської обласної малої академії наук учнівської молоді Тамара Лахач, ректор Полтавського університету економіки і торгівлі Олексій Нестуля. Зокрема, перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко підкреслив, що мала академія наук – це можливість розвитку, самовдосконалення, зростання. І завдяки здобуткам полтавських інтелектуалів про нашу область дізналася далеко за кордоном. 2020 року юні науковці області отримали 32 дипломи на державному етапі конкурсу і посіли п'яте почесне місце з-поміж 25 представництв МАН України. А у 2021 році полтавці здобули 35 призових місць – 3 перших, 10 других, 22 третіх. Від імені голови Полтавської облдержадміністрації Олега Синьогубова та від себе особисто мені надзвичайно приємно відзначити сьогодні 85 наукових педагогічних працівників, які плідно працюють на благо своїх закладів, на благо науки, спільно співпрацюючи з Полтавською малою академією наук. Полтавський МАН функціонує з січня 2015 року, постійно формуючи когорту молодих, амбіційних, талановитих, ерудованих науковців. Сподіваюся, що надалі наші здобутки принесуть не тільки шанобливе ставлення до нас, до наших дітей, до Полтавщини, а в цілому визнання і в Україні, і в світі. Тільки за цей період часу, буквально за цей рік, наші дітки справді здобули величезні перемоги не тільки в Україні, а й на міжнародній арені. І Полтавщина здобула, має зараз 2 переможця на міжнарі. Це дуже великий результат. Цих дітей просто виборюють і, власне кажучи, ми всі до цього долучаємось. Педагогам за ефективну реалізацію державної освітньої політики на Полтавщині особистий внесок у розвиток творчого потенціалу юних науковців Полтавського територіального відділення МАН, високий професіоналізм та вагомий особистий внесок у розвиток обдарованої учнівської молоді вручили почесні грамоти обласної державної адміністрації та подяки обласної ради. Державна адміністрація, в принципі, створила всі умови для того, щоб цей конкурс пройшов. І на сьогодні у нас передбачена підтримка і вчителів, безпосередньо фінансова підтримка, не лише грамотами фінансовими, і дітей, які перемагають другий етап, третій етап конкурсу всеукраїнського. А також у нас в цьому році навіть розроблена програма науково-інноваційної діяльності, згідно якої передбачений ще конкурс на кращий заклад по підготовці якості і кількості мановців. А у січні наступного року Полтавська обласна мала академія наук учнівської молоді відзначатиме 10-річний ювілей. Сергій Блаватський, Ігор Лук'яненко, телеканал «Центральний».